Вітаю вас! Мене звати Владислав Островський. Сьогодні ми розглянемо, як залишатись у рівновазі на виході з ударів. Я можу спостерігати доволі часто, як гравці крокують на м'яч, коли застосовують класичну стійку. Крокують на м'яч і по завершенні удару штовхають себе назад ось таким чином. Це веде до втрати рівноваги і залишатися у рівновазі під час підготовки самого удару і на виході дуже важливо. Перед тим, як продовжити, хочу подякувати Збройним силам України, які боронять нашу землю, нищать ворога і дозволяють тим чином записувати мені це відео, а вам його переглядати. Що треба робити? Коли ми крокуємо на м'яч, наносимо удар, то треба підтягнути праву ногу трошки вперед. Потім зробити крок лівою ногою назад і почати підготовчі кроки або зразу зробити спліт-степ, якщо цього потребує темп гри. Ще раз. Я правша, тому права нога на підготовці к удару, вага на правій нозі. Далі крокуємо вперед, переносимо вагу, наносимо удар, підтягуємо праву ногу, ліву назад, підготовчі кроки, новий спліт-степ. Ось цей крок правою ногою вперед, це може бути трошки вперед або далі, залежить від ситуації, він дозволяє нам залишатися, тримати рівновагу. Потім крок лівою ногою назад і продовжуємо грати. Те ж саме і з бекхенду, тільки тепер права нога йде вперед і по завершенню ліва підтягується, права назад і новий рух. Як працювати над цим? Початківцям я пропоную, коли вони грають у відкритій стійці, роблять перші кроки, я пропоную погупати лівою ногою, якщо вони, як і я, правші. І на завершенні удару погупати правою. Коли це у нас класична стійка, крок уперед і на завершенні погупати правою ногою, це дозволяє відчути оцей перехід ваги, рівноваги з ноги на ногу під час удару. Далі, коли це вже виходить, я пропоную після удару зробити крок вперед, крок назад і підготовка до наступного удару. Потім трошки швидше. Удар, крок, крок, крок. І поступово пришвидшуємо це. Наша мета – почати робити вже рухаючись без зупинки. Теніс – це рух. І, нагадую, ми знаходимося у тенісній стійці. Ось вона. Ми завжди знаходимося на носках. Не дозволяємо нашим п'ятам торкатись корту. І таким чином, завдяки цьому кроку, який називається replacement step в англійській термінології, ми залишаємось весь час у рівновазі, тримаємо рівновагу під час удару перед ним і після. Велике дякую, що були зі мною. До наступних випусків. До побачення.